З 8 по 10 березня в Кривому Розі проходив третій тур 28-го чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Зустрічались 4 команди: «Южанка» 2 з Миколаєва, «Аланта» ДНУ з Дніпра та 2 криворізькі дружини «Кеї» та клуб «Дюї». Волейболістки з Кривого Рогу вперше стали учасниками цього чемпіонату. Мы молодая команда, мы родились и первый раз дебютируем в этом году на чемпионате Украины такого уровня. Мы только-только создались. Сейчас мы номинально идем на четвертом месте, делим пятое-четвертое. Все будет зависеть от сегодняшней нашей игры и от игры с фаворитом, который приехал в роли фаворита. Это команда «Аланта» ДНУ. Сильная команда, но мы будем ей давать бой. Сильна командна гра «Аланти» давала знаки, суперницям було доволі важко виборювати очки у дніпрянок. Я думаю, що якщо ми не будемо віддавати своїх очків, то все має закінчити нормально для нас. Для «Аланти» ДНУ третій тур закінчився 3 перемогами, що дало змогу команді увійти до фіналу. 2 перемоги здобула криворізька команда «Дюї». Обігравши «Кеї» та гостей з Миколаєва, вона посіла місце всередині турнірної таблиці. Олена Мухіна, Олексій Правицький. Цей день спорт.